Хороший звичай є на Україні, за хрещення народжених дітей. Збираються найближчі із родини на таїнство хвилююче святе. Хресні батьки із крижмою вручають мале дитятко Богові Творцю. Щиросердечно Бога величають усі присутні у хвилину цю. Охрещене водою Святим Духом мале дитя Свічанова горить, і благодать засвященичим рухом на все життя дитятко осінить. Радімо, рідні і батьки названі, радімо, друзі, і раді сім'я, бо в цій родині є новоявлене нове ім'я, освячене ім'я. Хороший звичай є на Україні у честь хрестин зустрітись за столом. Батькам бажать хрещеної дитини, щоб їх дитинку обминало зло, щоб щастя пило і добро рікою, здоров'я щоб міцнішало щодня. Радіють ми новиною такою, всі друзі щирі, вся наша рідня. Охрещене водою Святим Духом мале дитя Свічанова горить, і благодать засвященичим рухом на все життя дитятко осінить. Радімо, рідні і батьки названі, радімо, друзі, і раді сім'я, бо в цій родині є новоявлене нове ім'я, освячене ім'я. Охрещене водою Святим Духом мале дитя Свічанова благодать засвященичим рухом на все життя дитятко.